Це наш улюблений сімейний рецепт пасочок. Готуємо за цим рецептом пасочки вже багато років. 150 грам вершкового масла, 400 мл молока. Довожу до кипіння і поступово додаю 1,5 склянки муки. Заварюю тісто. Гарно перемішую, відправляю охолоджуватись. 80 грам свіжих дріжджів, столова ложка цукру і 100 мл молока. Ставлю опару. Опара готова, достаю охолоджене тісто, додаю опару і все гарно перемішую вінчиком. Додаю 4 жовтки і ще 150 грам розтопленого масла. 4 білка, 300 грам цукру, 20 грам ванільного цукру. Взбиваю все до білої піни. 50 грам родзинок, дрібка солі, столова ложка рослинної олії. Додаю збиті білки і все гарно перемішую. Поступово додаю і перемішую ще 3,5 склянки просіяної муки. Замішую гарно тісто і залишаю в теплому місці, щоб тісто піднялось. Так роблю мінімум 2-3 рази. Після того, як тісто готово, викладаю на стіл і формую кульки. З цієї кількості тіста в мене виходить 5 пасочок по 0,5 кг. Форми використовую в діаметрі 11 см. Криваю форму рушником хвилин на 15, щоб тісто піднялось. Випікаю. Духовка 180 градусів 40 хвилин. Обов'язково перевіряю в кінці шпажкою на готовність. Пасочки виходять повними всередині, трошки гливкуватими, в міру солодкими і дуже смачними. Бажаю всім здоров'я і веселих свят!